як сказав Степан Бандера, що якщо ти, чи якщо тобі пропонують хліб і волю, і ти вибираєш хліб, то в тебе заберуть і хліб, і волю. Але якщо ти вибираєш волю, то з волею ти будеш мати і хліб. Тому сьогодні ми схиляємо голови перед тими, які навіки упокоїлись в наших серцях за свій патріотизм, за свою любов до неньки України, за свою батьківщину. І сьогодні я би хотів, щоб ми всі з вами схилили голови перед тими батьками, які народили таких синів. Покладання квітів віддання, останнього вітання, кроком рожь.